Друзі, вітаю на Ютубі «Української правди». Далі в форматі УП Лайв будемо аналізувати події щодо фронту і щодо тих, які пов'язані з фронтом. Але перед тим, як почати нашу розмову, звісно, хочу вас запросити до клубу читачів «Української правди». Нам ми потребуємо 500 нових читачів. Чому це важливо? Тому що це не дасть нам змогу робити більше якісного контенту, більше аналітики, в тому числі і на Ютубі. Далі долучаю до нашої розмови Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, мої вітання. Вітаю вас. Пане Олександре, давайте одразу почнемо з ситуації на Харківщині. Бачу оновлене зведення Генерального штабу України. Вони кажуть про те, що Збройним силам України вдалося відтіснити ворога з Вовчанська, і зараз триває оборонна операція щодо міста. Що бачите ви, що бачить ваш аналітичний розум щодо ситуації на Харківщині? Ну, ворог веде наступальні дії, ми бачимо наразі за двома напрямками. Не виключено, що, можливо, додасться ще один напрямок, принаймні, скажімо так, були ознаки підготовки ворога до можливих дій в напрямку Козача Лопень на Харківщині, але поки що вони до таких дій не вдаються. Так само ситуація не визначена з контингентом, який був в Курській області. В Суджі частину вони перекинули фактично наступального угрупування Курськ на Харківщину, а частина є там фактично в Курській області. В районі Грайворона є певна активність так само. Ну, загалом, ворог веде таку операцію, стратегічна мета, звичайно, якої сягає далі, ніж просто спробувати розтягти наші війська, я думаю, а чи відволікти їх з інших напрямків. Але наразі от вони зайшли, фактично перейшли державний кордон і намагаються просунутися. Мета цього просування на сьогоднішній день – це взяти повністю Вовчанськ і десь південніше, ймовірно, там на кілька кілометрів на південь, 2-3 кілометри південніше, вже почати створювати оборонні позиції і рубежі, закріплюватися там і готувати можливі підходи для, ну, скажімо так, для підкріплення в майбутньому, аби продовжувати атаки. Ну, бої доволі таки запеклі йдуть. Російські війська, скажімо так, на початковій стадії цього наступу просунулися достатньо швидко, але потім був призупинений цей темп атак і збитий цей наступальний темп ворога, що дуже важливо. Ну і наразі зараз іде відбиття цих атак. Абсолютно правильно при цьому українська оборона, українське командування ухвалює рішення про гнучкість підходів, ухвалюючи рішення про відхід з певних рубежів, це потрібно робити. Доцільно, враховуючи там, де нам не вистачає сил і можливо відходити на ті напрямки, скажімо, і на ті оборонні позиції, звідки буде вже легше стримувати ворога певним підрозділом. Тому такі серйозні бойові дії тривають. Пане Мусієнко, поясніть на загал, що буде означати для росіян взяття Вовчанська? Ну, в принципі, якщо тільки взяття Вовчанська, то нічого. Ну, великій мірі воно нічого не змінює. А в стратегічній перспективі. З тактичної точки зору це успіх, безумовно. Це для нас втрата, ми розуміємо прекрасно, тому що це вже зруйноване місто. Тобто воно вже зруйновано російськими ударами, чергове місто, яке російська агресивна машина знищила. З стратегічної точки зору сам Вовчанськ нічого, якщо їм не вдасться вийти за межі Вовчанська, закріпитися, створити оборонні рубежі, і не пробувати перекидати додаткові сили. Тому що ми наразі спостерігаємо, Вовчанськ – це ж не самоціль, це ж не кінцева мета ворога. Тобто, якщо вони візьмуть тільки Вовчанськ, взяли би зараз і зупинились би, і все, або були б зупинені, ну, це не є катастрофою, тому що часом їх звідти можна буде вибити, як уже у 22-му році їх вибили з Харківщини. А якщо вони зуміють продовжити свій поступ далі, свій наступ, то вони його продовжать далі на населений пункт Білий Колодязь. А потім, можливо, в бік Куп'янська. Можливо, з метою зайти в тил українському угрупуванню там. Я думаю, що це ось цей намір, який ворог може переслідувати. Якщо ми говоримо саме про Вовчанськ. Пане Мусієнко, тоді поясніть мені, що у нас все ж таки з Сумщиною, чи бачите ви загрози там, і чи бачите ви, можливо, повторення харківського сценарію, чи росіяни не будуть діяти так лінійно, копіювати свою тактику
на іншій ділянці кордону. Ну, чому вони можуть, розумієте? Мова йде про те, що ворог проводить стратегічно, це операція от стратегічно. Мені здається, треба розуміти, що вона має на меті, якщо не оточення, то напівоточення Харкова. Ось те, що ворог робить, намагається здійснити. Так у них не настільки великі сили, так вони несуть втрати. Але треба розуміти, що вони прагнуть просунутися настільки, наскільки вони зможуть просунутися. Якщо б у них був успіх, вони б його розвивали. Індикаторами того, що ця операція може бути як битва за Харківщину, є і можливий наступ на Суми і Сумщину. Чому? Тому що таким чином вони хочуть розтягти лінію оборони саме на північному сході. Не йде мова навіть про те, щоб змусити українські війська передислоковувати свої підрозділи зі сходу, з Донбасу, з Донеччини сюди, а розтягти ось тут лінію оборони і фактично наносити удари з флангу, блокувати ці фланги, ну і таким чином далі рухатися і по вузьким ось цих напрямках, ділянках, як вони рухаються зараз на Харківщині, і по широким, через Сумщину, можливо, сковуючи наші підрозділи там. А тим часом, наприклад, додаючи ще напрямок через Козачу Лопань або там через Грайворон, Велика Писарівка, Богодухів. Тут варіанти різні можуть бути. Тому це свідчить про масштаби певної операції, яку вони планували, незважаючи на обмежені сили. Але обмежені сили певною мірою дали знаки, тому Росія вимушена була змінювати плани. І дійсно, те угрупування військ, яке знаходиться в Курській області, знаходилось в районі населеного пункту Суча, про яке згадував і очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, воно перебувало, в принципі, в стадії готовності на 30 квітня, бойової, до ведення наступу. Але це наступальне угрупування Курськ в зв'язку з тим, що або, ну тут дві причини, або вони відчули, що можуть розвинути успіх на Харківському напрямку, тому частково перекинули свої сили туди, або вони навпаки понесли втрати і відчули, що зараз взагалі можуть відкотитись назад, тому терміново перекинули ті сили. І це, вочевидь, ну як мінімум відтермінувало проведення будь-яких операцій на Сумщині, які планувалися дійсно. Тому абсолютно і вийшла ситуація, коли ще на стадії, вочевидь, пан Буданов давав інтерв'ю «Нью-Йорк Таймс», такі плани були, але оскільки ситуація змінюється в динаміці, як зазначає наш генштаб, вона постійно в динаміці, то, відповідно, сили просто були перекинуті. І наразі вони там є, там зберігається військова присутність і в Суджі, і в Грайвороні. Але сказати про саме неминучість от зараз вторгнення найближчим часом не доводиться. Але ризики не знімаються, вони існують. Плюс великі ризики, плюс великі загрози, тому що ворог активно обстрілює прикордонну зону Сумщини і громади там прикордонні дуже потужно. Це теж виклики, які є. Пане Мусієнко, дивіться, яка історія. Коли я розумію, про яку заяву Буданова ви кажете про заяву, яка пролунала спочатку в «Нью-Йорк Таймс», а потім було його уточнення в ефірі телемарафону. Воно прозвучало згодом щодо заяви щодо наступу на Сумщині. Коли ми кажемо про те, що ми знаємо, що ворог буде наступати, я думаю, ви також стежите за цими сварками, суперечками в коментарях, різні пости в соцмережах щодо фортифікацій. Але я вас питаю інакше. При цьому мапи фортифікацій ніхто не бачив, але висновки всі вже чомусь зробили. На вашу думку, які ми маємо зробити не те, що висновки, а конкретні дії після операції ворога на Харківщині щодо інших регіонів, щодо розбудову фортифікацій, можливо, врахувати помилки або навпаки засвоїти уроки, які були на Харківщині? Ну, по-перше, розумієте, для того, щоб говорити і дати відповідь точно на це запитання, треба бачити плани, як ви зазначили, або, наприклад, затверджені плани Радою оборони міста чи області, які передбачають розташування в тих чи інших містах. Коли у нас почалося обговорювання питання Харківщини, це все ж базувалось на тому, що була сформульована думка про те, що ці укріплення там мали бути прямо вздовж лінії україно-російського кордону. Ну чомусь так сформувалося, але я не знаю, чи вони там мали бути. Я не готовий відповісти, тому що я не знаю, чи їх планувалось. Тому що одна історія, якщо їх не планувалось і було неможливо там побудувати через постійні обстріли ворога, і я розумію цю позицію, я собі приблизно уявляю,
знаючи від бійців ситуації, які перебувають неподалік від кордону, наприклад, не на Харківщині, а на Сумщині, коли криють вогнем доволі таки потужно і доволі таки важко щось робити. Це перший момент, чи воно там планувалося, і від того вже виходити. Тобто, який був план, розумієте, завжди є певний замисел застосування військ, насичення військами оборонних позицій і ліній. Тепер дивіться наступний момент. Коли ворог підходить до кордону, про що я кажу, що таке оборонна лінія? Оборонна лінія сама себе не захищає. Оборонну лінію, на оборонній лінії знаходяться люди і знаходиться зброя. Коли ворог підходить до кордону, він починає інтенсивно обстрілювати, в тому числі стрілецької будь-якої зброї. Перебуваючи на передовій, коли немає достатньої підтримки вогневої позаду, коли немає систем протиповітряної оборони, в чому я більше бачу проблеми, ніж, до речі, фортифікації, втримати ці позиції стає неможливим. Це призводить до того, що бійці, особовий склад має заховатися у бліндажі і голову не висовувати, якщо вижити хочеш. Не те, що там зброю не висовувати, тому що ти не можеш. Відтак, це могла бути причиною, чому утворилась так звана сіра зона. І чому одразу про неї так говорили. Тому це питання треба з'ясувати. Я не готовий на нього відповісти, не знаючи достеменно, чи там планувалось розташування цих ліній. Той, хто знає, напевно, можливо, бачив плани оборони і стверджує про це, окей. Можливо, і так, тоді ці випадки треба розслідувати. Тоді треба задавати запитання відповідальним особам, а чому так сталося. Тут ніхто ж не заперечує. Але для цього треба встановити. Далі, що я можу сказати, що зараз українські війська ведуть ще бойові дії на підходах до основної лінії оборони. Вони ще не підійшли на Харківщині, ще основна лінія знаходиться позаду. Тому навіть так їм дається стримувати. Загалом, я маю сказати, що певні проблеми, вочевидь, виникли при діях там, тому що командувачем, головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським дуже оперативною було ухвалено рішення про заміну командувача ОТУ Харків. Вочевидь, це ж відбулося не просто так, ми це розуміємо, хоч це там і не дискутувалося, але ясно, не просто так. Тому вочевидь, і ця реакція, до речі, була правильна, вона була така ефективна, одразу, без жодних розмов, а рішення ухвалено і добре. А що стосується фортифікації в подальшому, я, наприклад, зараз, знаєте, в чому більше вбачаю проблеми? В недостатності систем ППО. Тому що я розумію, що будь-які фортифікації ворог може нищити кабами, якщо в нас немає чим боротися з російською авіацією або ракетами. І я вбачаю відсутності саме артилерійських систем, навіть не те, що снарядів, а потреби в артилерійських системах і стволах. Ось ця ситуація, вона відкрила ці моменти, власне кажучи, а врешті частини, що стосується бойових дій, очевидно, можливо, якісь рішення були прийняті не своєчасно, не в повному обсязі, тому командувача ОТУ і замінили. А що стосується фортифікації, безумовно, якщо там були якісь плани, вони не були дотримані, то тоді, звичайно, треба розбиратись і, можливо, там винних до відповідальності притягувати. Якщо ці фортифікації взагалі були передбачені, там, що не є достеменно відомим фактом, принаймні мені. Пане Мусієнко, тоді давайте звернемось до матеріалу New York Times, він якраз сьогодні вийшов, про те, що там Україну може чекати корейський сценарій, якщо лінія фронту не буде рухатися і надалі. Тут ми бачимо ще й Путін, який збирається до Китаю, і він вже заявив про те, що Росія готова до переговорів по діючій лінії фронту. На вашу особисту думку, чи вбачаєте ви перспективу розгляду саме корейського сценарію, коли лінія фронту буде заморожена, буде створена демілітаризована зона, а та територія, яку зараз ми називаємо тимчасово окупованою, вона буде під ворогом. Чи бачите ви перспективу такого розвитку подій? І мені, якщо чесно, ми так звертаємо увагу на заголовки в західній пресі, наскільки ми маємо серйозно сприймати такі сигнали, які отримуємо з західної преси, не від заходу, з західної преси? Треба, скажімо так, ці ж сигнали в ЗМІ, вони ж пишуться теж не просто так. Я не думаю, що що журналісти сидять і знаєте, прийшли, про що сьогодні напишемо. Ти знаєш, мені в голову прийшло, давай напишемо. Воно ж так не робиться, я думаю, ви розумієте, що треба зібрати думки,
треба зібрати якісь інсайди, а потім видати це в статті, як там йдеться, власне кажучи. Тому це не буває просто так, от, тому що комусь так захотілося сказати. Вочевидь, різні сценарії дискутуються. Єдине, що все ж таки в Кореї було створено дві Кореї, а у нас тут не планується створення двох Україн. У нас тут поділ на територію окуповану українську, Україна одна просто. Це одна територія окупована Росією, частина її, а інша територія, вона зараз суверенна і підконтрольна українському уряду. Тому тут така ситуація, і це вже не корейський сценарій. Разом з тим, в чому я бачу активізацію цих всіх процесів? Якось воно все одразу, скажімо так, понеслося, що називається. І інтерв'ю Путіна для Сіньхуа після поїздки Сі Цзіньпіня до Франції і візиту в Європу, і заяви Путіна про те, що він готовий підтримати китайський план, Росія. А що таке китайський план? Китайський план, я вам скажу, всі думають і ламають голову, як Китай може змусити Росію піти з України. Я вам скажу, що Китай максимум розраховує, що їх влаштує. Перемир'я по лінії фронту. Ось цей кейс їм підходить ідеально, тому що, дивіться, Росія, Китай же шукає спосіб він-він. Як Лукашенко казав, нічия. От давайте об'явимо нічию. І коли одна сторона може заявити, Росія, що вона не програла, ну і Україна може заявити про те, що так, ми не програли, на жаль, у нас окупована територія, але ми й не програли війну. Ось це Китай дуже влаштовує. Дивіться, коли згадують корейські сценарії, якраз це чи не єдиний випадок, коли в новітній історії китайська делегація була присутня і підписувала перемир'я, тоді вони теж підписували їхні військові, і про ось цю паралель, між яка встановила розподіл і утворилися дві Кореї там. В Кореї. Тому вони, їм про це відомо. Плюс наступний момент. Дивіться, як сталося, коли зараз The Sunday Times в неділю написала статтю, посилаючись на джерела в оточенні міністра закордонних справ Британії Кемерона, який їздив до Трампа в резиденцію у Флориді. І він сказав Трампові, ну, посилаючись на джерела, публікація є, про те, що, слухай, ти станеш президентом, коли? В принципі, треба буде забезпечити ситуацію, в якій обидві сторони не визнають себе програвшими. А коли обидві сторони, коли обидвом сторонам буде дати щось, щоб заявити про перемогу. Так він його переконав, начебто, що треба голосувати за надання пакету допомоги Україні. Ну, тому що тоді український президент Зеленський говорив, що Україна може програти. Він про це говорив в інтерв'ю американським ЗМІ, якщо не буде допомоги. А щоб цього не сталося, і позиції були збалансовані. Ну, давайте от шукати так. Зараз New York Times. Дивіться, і це все протягом там Сіньхуа Путін. І це все там протягом тижня-двох відбувається. Ну, я не вірю, що це просто так думки усіх почали збігатися в один момент, і вони почали, знаєте, там кожен в різних медіа щось писати. Воно десь, вочевидь, обговорюється. Ну, інше питання, що зараз все одно багато чого вирішується на полі бою. Але ми так, тобто зараз рано передбачити взагалі. По-перше, я думаю, що ніяких перемовин неможливо навіть в принципі до закінчення президентських виборів США. Чи до оголошення результатів там інавгурації в січні. А до січня 25-го року, ну погодьте, ще багато чого може статися. Передбачити все, що достеменно буде на полі бою, ну так, ми можемо приблизно змоделювати, що Україна має затримати ворога, відбити ось цей наступ, зупинити, стабілізувати фронт і, можливо, мати змогу для переходу до локальних атак. Але далі теж багато чого залежить, тому що коли державний секретар Сполучених Штатів Блінкен каже, що Україна сама має вирішити, коли починати перемовини з Росією, а вони підтримують, ну ми ж теж розуміємо, що окей, це так, Україна дійсно буде сама вирішувати, ми не можемо інакше, бо українські воїни вже не раз доводили, що вони вирішують. І спротив ламав дуже багато геополітичних розкладів українського народу, дуже багато. І може ще поламати. Але ми ж розуміємо собі прекрасно, що це не зовсім так, коли США кажуть, що от усьому Україна буде вирішувати. Тому що від їхніх рішень залежить, як це може бути. Затримують вони допомогу, не проголосують на наступний рік, наприклад, або знову будуть затримувати, як було цього року. Ми будемо без зброї. Це пришвидшить якісь свої моменти? Пришвидшить. Вони ж це теж розуміють. Тому
Зараз, ну, багато таких речей відбувається, багато моделюється сценаріїв, але я думаю, що це ще передчасно, тому що основне зараз вирішується все ж таки на полі бою. І поки це вирішується, поки бойові дії тривають, я думаю, що рано робити якісь висновки. Пане Мосінко, чи правильно я зрозумів вашу тезу, що карта допомоги Україні може розігруватися, навіть так грубо скажу, в якості шантажу до певних дій української влади? Безумовно, такий сценарій він існує, тому що, ну, ця можливість є. Дивіться, нам сказали, принаймні радник з питань нацбезпеки президента США сказав про те, що Саліван, що цей пакет допомоги Україні був наданий для того, щоб стримати атаки ворога і бути і підготуватися до контрнаступу. Ну, але оцінки розійшлись, тому що багато хто каже, що нам не вистачить ще й на контрнаступ підготуватися, нам вистачить на те, щоб відбитися, провести якісь локальні контратаки, але на контрнаступ треба більше. Ну і тут тоді питання, тому що ми тоді підходимо до чого? Ми підходимо до того, що про що ж пише Нью-Йорк Таймс? Нью-Йорк Таймс натякає на те, що може утворитись стан на фронті, коли жодна зі сторін не здатна на стрімкий прогрес. Що неодмінно, і вони ж кажуть, вони кажуть, що це може призвести до заморозки конфлікту, вони не кажуть, що це обов'язково, вони кажуть, що такий стан може прийти. Ну так це так і є, тому що якщо в обороні перебувати вічно не можна, ви з оборони або виходите в атаку, або тоді, як правило, конфлікти заморожуються і вогонь припиняється. На який час це інше питання? Рік, два, п'ять, десять. І тоді війна поновлюється. Тому це просто природній стан, який вони моделюють, до чого може призвести ситуація, яка утвориться. Пане Мусієнко, я вам вдячний за цю розмову. Для глядачів «Української правди» нагадаю, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем цього ефіру «Української правди». Також закликаю вас реагувати на цю розмову вподобайками, а також коментарями, якщо у вас там є про що сказати на думки пана Мусієнка або ж на мої питання, то зробіть це, будь ласка, обов'язково.